Друзі, сьогодні буде перший концерт на гітарі, по суті, яку викинули в смітник, але ми їй дали другий шанс на життя. Та як товариш 20 років не грав на гітарі і мав велике бажання грати, тому ми її реставрували. І зараз згадаємо якісь акорди і ви послухаєте. Хоча б трошечки.
Mm-hmm.